акуратно, наче для обкладинки журналу. І з такою старанністю, що минулої осені Дмитро складав одяг на поличках, працюючи продавцем у магазині. А тепер ідеально заправляє постіль у казармі. У листопаді його призвали на строкову службу. Зізнається, на початку було складно жити в умовах суворої дисципліни, але згодом звик. Коли ти до всього цього звикаєш, стає цікаво, щось нове дізнаєшся. Найактивніше у нас зараз іде бойова підготовка. Тобто у нас є кілька точок, за якими розподілені сержанти, котрі навчають. Раз на тиждень ми їздимо на полігон, стріляємо із різної зброї, із автомата, із РПГ. Насичений графік вимагає великих витрат енергії. Їх допомагає поповнювати повноцінний сніданок, обід та вечеря. Із 2017 року у військових частинах по всій країні почали запроваджувати харчування за стандартами НАТО. Асортимент продуктів включає понад 350 найменувань. У військовослужбовців з'явилась можливість обирати собі страви. З весни цього року частина перейшла на харчування за каталогом. Тобто всі ті пункти, які прописані у новому типу харчування для військових частин, у нас є. Це там перші страви на вибір, салати, м'ясні страви, фрукти. Лейтенант Андрій Безрук розповідає, останнім часом побільшало бажаючих служити за контрактом. Вони проходять кілька рівнів відбору, потім навчання і врешті-решт залучаються до виконання завдань у зоні ООС. Контракт підписується на 3 роки і далі щороку може подовжуватися. Військових строковиків до ООС наразі не залучають, але і відмінити строкову службу поки не можуть. Строкова служба, вона принаймні поки що не відійде. Тому що державі необхідний мобілізаційний резерв. А мобілізаційний резерв з'явиться тільки з тих хлопців, які відслужили строкову службу, які стають на облік у військкоматах і є оперативним резервом першої черги. Тобто вони у випадку активних бойових дій будуть викликатися до тих бригад, в яких вони служили строкову службу, і вже виконувати завдання, визначені вищим керівництвом держави. За час проходження служби солдати здобувають навички зі стрільби, рукопашного бою, ходять у наряди, заступають у варту. Наразі призовників, які мають вищу освіту, зобов'язують служити рік, а тим, хто не має – півтора.